Що трапилось? Розкажіть. Ну, як виганяють, міліція не дають даже торгувати нам. Осталось там немножко товару, не розрішають на продати. Хочуть лотки убирати, хочуть що делать. Коли почалось? Зовсім утра. Цим стихійним ринком, що неподалік площі Дерев'янка, у міськраді зацікавилися вже давно. Мовляв, естетичний та санітарний стан сумнівні. Воно починалось як торгівля тих, хто вирощує на своїх огородах огурчики, помідорчики. Ну, ви бачили, які огурчики, помідорчики там чим торгують. То це просто мусорна свалка посеред міста. Такого так жити міст Одеса не буде. З самого ранку разом із торговцями на місце прийшли представники міськради і поліцейські. Складаєте протоколи чи що відбувається? Так точно. А з якої підстави? Стаття 160. Незаконна торгівля з рук. Люди кажуть, за попередньою домовленістю із міськрадою вони мали торгувати до кінця цього тижня, але працювати заборонили вже сьогодні. Ми до кінця неділі повинні були розпродати нові. Цю ніч приїдуть, заберуть всі наші магазини і нам товар додому забрати. Одну частину ринку з боку Іцхак-Арабіна вже встигли прибрати. З іншого боку, зі сторони вулиці Академіка Філатова, нині працюють близько двох десятків поліцейських. Вони складають протоколи, ну а люди свої продукти продовжують завантажувати до машин. За планами мерії, цю частину ринку мають реконструювати. На візуалізації ми бачимо, що територію планують озеленити, встановити огорожу, а також мафи, які, ймовірно, будуть здавати в оренду. І поки одні готові з цим миритися. Ну а що ж робити? Кормити дітей треба? Інші не розуміють, де брати кошти на оренду, та не погоджуються із новими правилами. Що я ту оренду платити буду, як я пенсіонер, 2000 пенсії? Покупці ж теж поділилися на два табори. Перші кажуть, ринок зручний, бо поряд іншого немає. Ми сюди приходили, все покупали, тут все є, то, що нам треба. А йти на черемушки, туди я зайду. А от туди вже мені дуже тяжко з чим-небудь прийти. Ми розуміємо, що це некрасиво, що це не естетично все. Ну, треба ж людям теж робити якесь добро, полегшення. Ми ж пенсіонери. А от противники кажуть, ринок давно треба було знести. Іду з тачкою, пройти невозможно. Ці торби аж сюди повиставляють, обвішують, матюкають. Взагалі, це взагалі безпреділ. Безпреділ. Ви проти цього ринку? Проти. Зрештою, ринок прибрали. Більшість товару продавці вивезли. Залишились лише ті, хто на свій страх і ризик продовжив працювати, аби овочі і фрукти не зіпсувалися. Дмитро Тельпіс, Андрій Нелупов, Одеса Лайф.